Близько 700 учасників з 26 міст України завітали до селища Комсомольське на змагання зі спортивних бальних танців «Кубок Віденського вальсу». Наш поселок славится такими мероприятиями, то что мы всеми силами поддерживаем развитие молодежного спорта. У нас с помощью Евгения Владимировича это делается на более высоком уровне. Зміївщина вже вчетверте приймає цей танцювальний турнір. І щоразу змагання проходять на дуже високому рівні. Надійний паркет, красиво оформлений зал і подарунки. Щоб комфортно було і учасникам, і глядачам, потурбувався народний депутат України Євгеній Мураєв. Это возможность конкурировать, это возможность получить бесценный опыт, но а самое главное – реализовать себя. Мне кажется, такие вещи делают детей более конкурентоспособными в жизни, воспитывают характер, прививают вкус, ну, дарят красоту и, самое главное, радуют их родителей. Нам всем нравится организация «Большой зал». Мы очень довольны кубком, мы его долго ждали. То есть в паре мы первый год стоим вот в этой, долго ждали кубка, много трудились. И наконец-то мы с победой. То есть очень довольны. Оцінювали майстерність юних танцюристів сім незалежних суддів. Діти дуже старалися. Для багатьох з них це перші кроки у спортивно-танцювальній кар'єрі. Хоча були серед учасників і досвідчені танцюристи, які вже неодноразово завойовували перемоги на різноманітних конкурсах. Тому що ми добре станцювали. Ми бачимо, що взрослі пари танцюють, боїмося, що не обійдемо. Ми не здаємося, ми стараємося. Хороші організатори, музика красива, хороша, легка. І паркет такий легкий, красивий. Наставники юних танцюристів запевняють, будуть привозити своїх вихованців на цей турнір щороку. Адже з такими сильними учасниками, професійними незалежними суддями і добрими, турботливими організаторами він має великі перспективи для розвитку. За кілька років з турніру обласного масштабу Кубок Віденського вальсу виріс до всеукраїнського. В наше время дуже тяжело би було провести турнір. Ну, если бы не поддержка вот, народного депутата Украины Евгения Владимировича. Конечно, очень много, и он болеет душой за наше искусство, за наш спорт. И, в принципе, у нас развитие не останавливается, развитие продолжается. Ну, и в наше время, конечно, дети не должны чувствовать да, вот, всех наших сложностей жизненных. И развиваться, продолжать, потому что это наше будущее нашей страны. Когда у нас дети, когда у нас такого рода соревнования, у нас всегда праздник на самом деле, потому что вот нет больше для нас удовольствия, нет больше для нас благодарности, чем то, что дети приезжают, участвуют, получают медали, кто-то выигрывает, кто-то просто участвует, но тем не менее они развиваются, они получают ну, какой-то эмоциональный заряд. Очень понравилось, мы будем, конечно же, приезжать сюда снова и снова. Змагання зі спортивних бальних танців «Кубок Віденського вальсу» вже дали вдалий старт багатьом успішним танцюристам, які минулого року і цьогоріч отримували перемоги не тільки на українських, а й на європейських конкурсах. Ці юні танцюристи – гордість нашої країни, тому Євгеній Мураєв пообіцяв, зробить усе, щоб Кубок Віденського вальсу щороку проводився на найвищому рівні, а головне, щоб у ньому могли взяти участь якнайбільше учасників.